працював Чернігівську духовну семінарію і юнаком приходив сюди, щоб поспівати в церковному хорі. Акустика тут справді дуже гарна. Для когось Антоніїві печери – християнська святиня, для інших – просто пам'ятка архітектури, а ще для когось – місце, де живуть привиди. Приїжджайте до Чернігова і побачите все на власні очі. До речі, квитки коштують лише 5 гривень для дорослих і 2 гривні для школярів та студентів. Здається, це дешевше, ніж переїзд у міському транспорті. А ще краще – замовте собі екскурсію. До Чернігова мало приїхати на кілька годин. Тут краще провести цілий день. Це місто церков та соборів. Після вузьких печер в салоні себе почуває дуже зручно і просто може насолоджуватися дорогою. Попереду Ніжин. Від Чернігова до огіркової столиці України 150 кілометрів. Це траса у напрямку Батурина. Туди часто їздять офіційні делегації, тому дорога майже ідеальна. Але як повернути на Ніжин, знову маємо українські реалії. Розбитий шлях і відсутність дорожніх знаків. Я подорожую на улюбленій машині. Тут потужний двигун об'ємом 2,4. Для зручності керування вибрала автомат. Якщо ви збираєтесь подорожувати, то краще, щоб у вас був великий кліренс. В цій машині він є. Міський багажник дають можливість брати у дорогу всі необхідні речі. І ще одна важлива деталь – двигун гарантує економну витрату пального. Нарешті я приїхала до найголовнішого огірка Ніжина. Будьте уважними, щоб не проїхати його, оскільки він виявився дуже маленьким. Я думаю, що це пікуль. Але подивіться, який він гарний. Рівненький, і тому дійсно може претендувати найкращий огірок. Його встановили 3 роки тому місцеві майстри. Граніт, зелений граніт спеціально привезли з Італії. І майстри дуже довго ламали голову, щоб він був рівненький. Ну, врешті-решт, він вийшов найкращим. Знімаю огірок на камеру. Класне буде домашнє відео. Думаю, тепер завжди буду із собою брати камеру і вам раджу, щоб спогади були яскравими. Гранітний овоч – це добре, але справжніх ніжинських огірків він не замінить. Страви з них можете скуштувати у місцевих кафе та ресторанах. Нагодують вас смачно і недорого. Ніжинські огірки відомі на весь світ, і це не просто слова, адже їх оцінили в Букінгемському палаці. Зараз я у місцевому ресторані з паною Ганною приготую салат під назвою «Старий Ніжин». Так, що нам потрібно для салату? Для приготування цього салату нам потрібно огірки. Беремо огірок, нарізаємо його кубиками. Ага, величенькими чи більш? Такими, середніми кубиками. Добре. Показуйте. Так, беремо огірочок. О, і різаємо такими кубиками. Історія огіркової столиці почалася у 17 столітті, коли Богдан Хмельницький дозволив поселитися тут грекам. Ті ж, у свою чергу, приїхали не з порожніми руками. Вони привезли невідомі нікому на той час насіння огірка. Також нарізаємо помідорчик. Відтоді слава про ніжинські огірки розійшлася не тільки Україною, а й сусідніми державами. Нам буде достатньо помідорів, не дуже так, щоб де-то грамів по 100 йшло цей салат помідора. А огірка трохи більше? Огірка трошки більше. А змішувати це треба? Десь будемо змішувати, і ще треба нам нарізати початки кукурудзи, пожалуйста. Ну, тут у мене вже трошки нарізано, я вже висиплю. Греки скоро поїхали, але назавжди залишили секрет найсмачніших солінь.
Ну, як і знають, я думаю, тільки ніжинці і наш шеф-повар пані Ганна. Мастимо це все не оливковою олією. Краще з оливковою. Оливковою, так. Да. Може, не буде старого ніжина. З оливковою. Потім все це ретельно перемішуємо. Всі довго мудрували, чому ж ніжинські огірки настільки смачні. А все справа в ґрунтах. Вони збагачені іонами срібла, і також вода тут певної жорсткості. Якраз така жорсткість потрібна, щоб огірки були тонкими і смачними. Греки поїхали від нас, а секрет ніжинського огірка залишився тут назавжди. А зараз ми замотуємо такі ролики. Оці знамениті огірочки. Береться шинка. Можна я спробую? Пожалуйста. І... Да. Такі маленькі, маленькі пікулі, так і називаються. Такі огірочки. Пікулі. Пікулі. Отак. От. І це все укладається на таке блюдо. Так, а тепер? А тепер ми прикрасимо зеленню. Угу. Ось такий весняний салат виходить. Ну, шинка з цим маринованим огірком буде дуже смачна. Так, видимо. Дуже смачно і красиво. До речі, зелені треба їсти побільше, тому що вона дуже корисна для нашого серця. Так. Готово? Ось такий у нас вийшов салат. Раджу вам спробувати, адже рецепт дуже простий. Як ви думаєте, що тут найсмачніше? На мою думку, найсмачніший – огірок, який завернутий в шинку. Давайте огірок. Адже він такий маленький і хрустящий. Правильно? Пікуль. Вкусно? Смачно? Смачно. Раджу вам приїхати до Ніжина, щоб скуштувати справжніх, найсмачніших ніжинських огірків. Не забудьте заїхати за продуктами на місцевий ринок. Можете вибрати соління на власний смак, та ще й недорого. На базарі можна поторгуватися. Не можна їхати з Ніжина, не придбавши справжніх ніжинських огірочків. Добрий день. Скільки коштують ваші огірочки? 8 гривень. То зважте мені кілограм. Домашні вони у вас? Домашні огірки. Ніжинські, домашні. А спробувати можна? Кажуть, що вони дуже хрумкі. Класно, дійсно хрумтять. Ще один буде нормально. Дякую вам. Гроші. Куплено. Наш вікенд закінчується, але в Ніжині є ще одне місце, куди варто обов'язково заглянути. Це парк поруч з базаром. Там дізнаєтеся, що таке справжня гоголівська містика. У цьому маленькому містечку поставили пам'ятник легендарному письменнику Миколі Гоголю. Але цей пам'ятник має свій секрет. У складках одягу письменника можна побачити портрет автора. Гоголівський вій починався саме тут. Молода панна помирає, виспівує її семінарист у церкві під Ніжином. І ось несподівано посеред ночі вона прокидається. Вона просто заснула літургічним сном. Серце семінариста не витримало. Але чи був у цій історії вій? Чи був він тільки на сторінках роману Гоголя? Історія замовчує. Або приїжджайте до Ніжина і почуєте ще багато містичних історій. А тепер докладніше про маршрут. Я вирушила у дорогу зі столиці в суботу зранку. Побувала у найцікавіших місцях Чернігівщини. Спочатку заїхала у селище Десна, відоме військовим навчальним центром і танковими полігонами. Потім вирушила у Чернігів, де спустилася в унікальні Антоніїві печери. Туди з'їжджаються туристи з усієї України. І на сам кінець побувала у Ніжині, у гірковій столиці України.
ви теж можете проїхатися цим маршрутом. Тим паче, якщо живете у сусідніх з Чернігівщиною областях – у Сумській, Полтавській, Черкаській та Київській. Від вас це зовсім близько. Ну, сидіть вдома, вирушайте. Мій вікенд закінчується. Подорожуйте разом зі мною наступними вихідними. Подорожуйте разом з рідними та друзями. Вікенд на колесах – це здорово. Партнер програми «Автомобілі Чері». Життя смакує з Чері.